Це нормальна практика, коли народні обранці приїжджають на місце і спілкуються, і визначають подальшу свою роботу. Тому що всі ініціативи, які ми намагаємося реалізувати безпосередньо у Верховній Раді, вони в будь-якому випадку йдуть від самого населення. Тобто спочатку ми збираємо пропозиції і бачення тої чи іншої проблеми, в результаті реалізовуємо це все у вигляді законопроєктів, які знову ж таки лобіюємо і намагаємося прийняти і реалізувати вже в готові закони.